То взагалі, там у вас Липчі взагалі ми не бомба. Говоримо про Липчі, ми говоримо про село Березово і про вашу особисту позицію. У нас ви є, да, у нас дуже проблеми з бюджетом, бо у нас є 490 тисяч бюджет села. Нам, ми заключаємо угоду з інвестором, вони нам дають 2 мільйони до початку будівництва і далі 500 тисяч кожен місяць. Ага, тобто ваша особиста позиція? Для розвитку села, я чисто для себе не маю нічого. Але я не почула вашу особисту позицію, так або ні. Ви за чи проти будівництва? Ви за будівництво. Добре, а дозвольте задати вам питання як екологу, що при будівництві подібних об'єктів найголовнішим є якби один документ, який це регулює, що фактично ним надається дозвіл на будівництво подібних об'єктів. Ви можете назвати цей документ? Я поки що ніякі дозволи не даю, я не знаю. Я коли мені треба, я А ви не знаєте, що такий документ, як оцінка впливу на навколишнє середовище, він з собою, своїм висновком, так чи ні, він може повністю перекреслити будь-які плани, будь-які дозволи. Ви не знаєте про такий документ, як оцінка впливу? Я чув за такий документ, але він на то не впливає. Ага, він на то не впливає. Пане Голомотне, просто приїхали теж з міста Ужгорода, бо люди звернулися в громадський провозок з них відповідати. А ви жодних розпоряджень про проведення громадських слухань не видавали, правильно? Я давав розпорядження на проведення загальних зборів. А загальних зборів? На сьогодні, так? Два часи, є розпорядження. Ото, що ви написали, то це мене не стосує. Добре, я вибачаюсь. А друге питання. А чи доводилося до вас, насилалося розпорядження Хуського, голови Хуської районної державної адміністрації? Я бачу. Від грудня 16-го року, да? Чи насилалося вам офіційно, повідомлялося, ви про нього знаєте офіційно? Я за нього знаю, але я його не читаю. Не читали і не? Тобто, фактично, на його виконання ви ніякі дії не робили, правильно? Ні. А і детальні плани вам ніякі не насилали для розгляду? Я не бачив. Взагалі, я два місяці на роботі, я до того не уникав. То мене не стосується, я вам кажу ще раз. У нас є купа своїх проблем, які ми хочемо вирішити. Нема питань, нема питань. Будь ласка. Дякую. Дякуємо гарно. Дякую.